знищені дахи в двох школах, зірвано частково шифер у 5 приватних оселях. В Ківерському районі Волині вирувала негода. Напередодні ввечері зірвався сильний вітер та пішов рясний дощ. Стовпи пилюки здіймалися аж до неба. Частину класів навчального закладу в селі Словаччина залила вода. Місцева влада оцінює збитки та намагається якнайшвидше усунути наслідки стихії. Залатати дахи навчальних закладів треба терміново, адже найближчими днями в області знову дощитиме. Шквальний вітер повалив з десяток дерев і в Луцьку на всю ніч знеструмлено частину вулиць обласного центру. Спільними зусиллями рятувальників та електриків наслідки ліквідували. Повалені дерева в селах люди прибирають самі. Після аномальної спеки піднялася дуже велика буря. І нашу кришу разом з кроквами підняло і кілька разів трусануло. В результаті шифер покришився на дрібненькі частинки. Дуже було багато води, повиносили. Ну і надіємося, що ламінат висохне, стіни висохнуть.